Цю тему, зокрема, ми продовжимо з гостею нашої студії у цій годині етерні. Вікторія Пташник, народна депутатка попереднього скликання, юристка. Я вас рада вітати. Добрий день, пані Вікторія. Як вам весь організаційний процес з приводу вакцинування? Зараз ковід набирає таких обертів і будуть певні обмеження. Вже багато регіонів в червоній зоні. Бачимо, що це, зокрема, вплинуло на рішення людей йти вакцинуватися, бо так жваво трохи у нас це все діло йшло. Як ви дивитесь і що би прокоментували з приводу, може, примусової вакцинації? Може, треба було таким шляхом десь? Ви знаєте, я, по-перше, вдячна вашому каналу, що ви робите такі включені і висвітлюєте цей процес, тому що особисто мені недостатньо було інформації, навіть мені, хоча у мене багато різних знайомих, в тому числі народних депутатів, діючих, так? Але мені було недостатньо інформації спочатку, як зробити вакцину, яку вибрати, яка різниця між цими вакцинами, які можуть бути побічні ефекти, як потрібно підготуватися. Тобто, ну, такі звичайні запитання, а де ти, якщо не маєш медичної освіти, ну, хтось тобі має допомогти. Більш того, я можу сказати, що мій сімейний лікар нам навіть не телефонував і не пропонував робити вакцинацію. Ми самі ініціювали цей процес, і от таким чином, власне, там довели його до кінця. Я вважаю, що недостатньо у нас на сьогоднішній день тому такої кампанії вакцинальної в хорошому сенсі пропаганди, яку би мала би зробити діюча влада. І тому ті телевізійні канали, які, ну, принаймні показують, що люди йдуть, чому, як вибирають, ну, це хоча б, ну, якесь донесення інформації, але це, звісно, не системно, бо влада мала взятися відповідально, да, і на всі питання на каналах постійно відповідати людям, може навіть якусь гарячу лінію зробити для того, щоб люди могли дзвонити і задавати свої питання. А що стосується примусової вакцинації, от ви знаєте, я все-таки прибічник того, щоб це, по-перше, було за людьми. Я не прихильник чогось примусового. Я взагалі не прихильник тієї політики устрашіння. Тому що не примусової, давайте, а обов'язкової, можливо, так. Обов'язкової для, напевно, от зараз вводять, да, для окремих посад, наприклад, да, якщо ти там працюєш з дітьми, або в лікарнях, або там ще на державній службі і так далі. Але мені здається, що набагато краще і людина себе би впевненіше почувала, якщо б вона робила би цей вибір свідомо, сама, не під примусом якихось законодавчих актів, а виключно посилаючись на ту інформацію, яку вона отримала із медійної якісної кампанії. От мені здається, що якщо б у нас були б, от я там читаю стрічку новин, якщо б новина від голови комітету з охорони здоров'я, там пана Радуцького, була не щодо того, що він повідомляє, яка черга в крематорії людей, власне, чиї родичі загинули від коронавірусу, не таку новину потрібно, да, політику устрашіння займатися, а навпаки, якщо він проводить роз'яснення і каже, що Pfizer відрізняється від Moderna тим-то, тим-то, або не відрізняється, або немає різниці, якою вакцина щепитися, чи матимуть там, не знаю, різновити вакцин вплив на те, куди можна буде їхати, як часто потрібно буде повторювати, дві дози зрозуміло, але от нові штами, чи потрібно нам буде там нову додаткову третю вакцину робити, чи не потрібно. Ну, тобто, от такі новини я би хотіла би читати, але точно не новини про те, скільки там вмерлих і так далі, щоб мене цим залякували. Я хочу свій вибір приймати свідомо і, власне, закликаю владу робити все так, щоб люди мали можливість. Я впевнена, що у нас люди розумні, але їм потрібно просто надавати цю інформацію і не приховувати. Так, але разом з тим у нас понад 50% людей, які не бажали вакцинуватися. Ось таку статистику ми мали, соціологи нам пропонували такі цифри. Тобто ми розуміємо, що оця машина антивакцинальної пропаганди, вона працює, можливо, трохи швидше, аніж пропаганда вакцинації. Тому що пропаганди вакцинальної у нас взагалі немає, тому що влада чомусь вважає, що це не потрібно. Скільки соціальних роликів вони зняли з цього приводу? Ви бачили якісь соціальні ролики на телебаченні? От відверто кажучи, я не бачила. Я навмисно шукала і намагалася, ну, відповіді на питання для себе знайти. І це дуже важко, насправді, зробити. Тому мені здається, що будь-яка антикампанія працює там, де немає взагалі ніякої кампанії і працювання влади медійно. Дуже хочеться, щоб у нас ці темпи не зменшувалися, а тільки пришвидшувалися. Люди свідомо йшли щепитися. Ті вакцини, яка сьогодні пропонується, сьогодні є вибір. Будь ласка, ми вас закликаємо всім каналам це зробити. Ми зробили.